Мої вітання усім, хто нас дивиться на телеканалі «Віта. Час новин» про події вівторка, 17 вересня, за мить. Інспектори ДАІ виховують пішоходів штрафами. У розмірі від 51 до 85 гривень. На площі Театральні встановили дві нових зупинки. Хто їх встановив та де ще вони з'являться, знаю я, Роман Гах. Льодяники із квітів. Рецепт їх приготування знаю я, Марія Бомбелов. У холі міської ради запрацювала виставка картин «Мистецька феєрія». Про це розкажу вам я, Вадим Потатуєв. У місті розпочалась операція «Пішохід». Інспектори ДАІ тиждень чергуватимуть на перехрестях Вінниці, там, де найчастіше трапляються автомобільні аварії, учасниками яких стають пішоходи. І повчатимуть вінничан правилам дорожнього руху. Участь у операції «Пішохід» взяли і ми. Добрий день. Можна вас на хвилину? ГАІ міста, прапорщик Мадію. Чому ви переходите дорогу не встановленому місці? 10 метрів від вас пішохідний перехід. Не знаю, що це я так. Не буду більше. Більше не буду. Вибачайте. Пішоходам, які переходили дорогу не встановленому для цього місці, ось в цьому автобусі демонстрували відеофільм, де зібрані кадри дорожньо-транспортних пригод, які сталися у Вінниці за участю пішоходів. Ну, советую на будущее от гражданским лицам пешеходный переход в установленном месте. Не перебачить через дорогу, где находится большое движение. Потому что производит оно. А порушение было такое, что опаздывал на маршрутку, вот и приводит оно бывает к несчастным случаям. За 15 хвилин було складено два адміністративні протоколи на пішоходів, які переходять проїжджу частину дороги в невстановленому місці. Так як ви бачите, що тут два є пішохідних переходи, нерегульовані є дорожні знаки, є розмітка. Тільки хотілося, щоб пішоходи виконували правила дорожнього руху, адже вони являються учасниками дорожнього руху, так як водіями і пасажирами. Якщо є при наявності документи, от, паспорт з собою, якщо немає, ми перевіряємо по адресні, де проживає даний пішохід, число, місяць народження, місце, де він приписаний, пишемо, що він переходив проїжджу частину дороги, не встановлено для цього місці. І згідно адмінкодексу України статті 127 частини 1 пункт правил 14.14 виносимо. Адміністративне стягнення у розмірі від 51 до 85 гривень. Добрий день. Можна вас на минутку? Так. Да. А є місце прапорщик Мадій. Скажіть, будь ласка, чому ви переходите проїжджу частину дороги? Не в положеному місці. Я розумію. Бабуля йшла і тяжко, я просто взяла, думаю, поможу їй перенести. То чому ви бабулю на пішохідний переход не завели? Ну, бачите, вона пішла, вже мені не було як її лишати, то я вже пішла за нею. А ви знаєте, як виглядає пішохідний перехід, де треба переходити? Я думала, що тут можна, дорога для ниці. Вибачте. Порушником є пішохід, який перетинає проїжджу частину поза пішохідним переходом. Це мається на увазі більше 10 метрів від пішохідного переходу, від зебру, будь він регульований чи не регульований пішохідний перехід. Хто по правилах, хто ні. А ви? Я по правилах, бо йду по переходу. Mm-hmm. Бо на нашу мені, щоб стукнуло чи що. Неуважні, це да, перше, не це точно. Не дотримуються правил. Дорожнього руху, вибігають на дорогу, не на пішохідних переходах. Сьогодні ми їхали сюди, бачили дві аварії по дорозі. Так, тільки по дорозі сюди вже дві аварії бачили, і причому одна за участю пішохода. Проаналізувавши ситуацію з 1 вересня по теперішній час, ми маємо 7 дорожньо-транспортних пригод, скоєних в місті Вінниці з потерпілими, і всі дорожньо-транспортні пригоди з вини, а то за участю пішоходів. В результаті скоєння даних дорожньо-транспортних пригод дві особи загинуло, пішоходи, і 5 осіб зазнали тілесне ушкодження. Тому керівництвом управління Державтоінспекції Вінницької області було прийнято рішення про проведення операції «Пішохід» на протязі цієї неділі. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».
Дві нові зупинки громадського транспорту з'явились в центрі міста – на Соборній та Театральній. Кожна з них коштує близько 20 тисяч гривень. Такий подарунок місту зробила одна з фірм зовнішньої реклами, яка виграла тендер на ілюмінацію вулиці Котюбинського. Про це нам розповів директор департаменту архітектури міської ради Максим Мартинюк. Чи обладнають інші зупинки громадського транспорту, дізнавався наш репортер Роман Гах. Ось такий вигляд мають нові зупинки на Театральній площі. Їх тут встановили дві. Одну на трамвайній зупинці, іншу на тролейбусній біля театру Садовського. Ще дві зупинки раніше обладнали біля центрального ринку. Це подарунок місту. Кожна така зупинка коштує понад 20 тисяч гривень. В рамках, ну, умовний подарунок, тому що це товаро-матеріальні цінності, які передані за умовами інвестиційної угоди. Один з операторів зовнішньої реклами отримав право на реалізацію комплексної схеми розміщення реклами по проспекту Коцюбинського, а місто отримало такі зупинкові комплекси сучасні. Це такий нейтральний колір і дизайн, який застосовується для подібних споруд в Європі. Наприклад, там в Парижі, в Лондоні, як правило, застосовуються такі металеві конструкції засплені. Вони прозорі, вони забезпечують огляд, вони забезпечують захист від негоди. Лавочки малі, тому що це лавочки для того, щоб присісти, а не посидіти. Такі лавочки завжди робляться от на зупинкових комплексах. Як правило, вони робляться незручними для сидіння, тому що вони не повинні бути магнітом для того, щоб там сиділи, розпивали пиво і так далі. Це присісти тому, кому важко стояти. Дуже прекрасно, тільки мала трохи скамейка, де пенсіонерам можна було присісти. А разом з тим, я думаю, що добавлю. Під деревами стояли, мокли все, а зараз прекрасно, та ще й під стеклом. Світло все. Це добре, якби їх ще більше ставили там, де дійсно люди стоять, ноги, буває, що дощ іде, а ховатися нема де. Вже незабаром у Вінниці з'явиться іще дві таких зупинки. Їх встановлять біля будинку офіцерів та на вулиці Соборній. Роман Гах, Тарас Олійник, телеканал «Віта». Прикраси з сухих квітів виготовляє вінничанка Олена Попенко. Свої вироби дівчина називає льодяниками. Виготовляє їх з ювелірної смоли. Одна робота обходиться більш як в 100 гривень. Льодяники бачила наша репортерка Марія Бомбела. Про них розповідає в своєму матеріалі. В кабінеті Олени все говорить про майстриню. Ось це її робоче місце. Ви бачите гербарій, який готовий перетворитися на прикраси. А це вазон, з якого Олена вже зробила сиріжки. Справді, це південна ліана, за якою я відверто полювала в Криму, тому що вона росте тільки, південна, вона росте на півдні. Я потрапила у ботанічний сад, де були камери всюди, спостереження, і я там просто як злодій викрадала цю бугенвілію, наприклад. Ось сережки – це кримська бугенвілія, а це вже моя рідна, вирощена в мене вдома. Це пелюстки тюльпану, це листочки дикого винограду, так само от такого кольору вони бувають тільки на початку осені. Це дуже цікавий фактурний листочок берези. Влітку вона зелена, а от зараз на межі осені вона стає, от ця березка така цікава. Ось ці квіти – це тигрова лілія, яку подарував мені коханий. Це пелюстка соняшника, це недавно зібрана. І дуже цікаво, що у цих прикрасах зберігається дійсно от природня фактура листочка чи пелюстки. І саме на цьому я в своїх прикрасах роблю акцент. Наприклад, от плющ – це дуже хороший символ, він символізує вірність у коханні. А ось це кольє, воно зроблено з таких дуже красивих пелюсток гладіолуса. Це внизу така льдинка. От, і згори це жоржина. Основний матеріал, який я використовую для створення от цих прикрас, і взагалі у цій техніці, це ювелірна смола. Ця смола здатна робитися твердою. Вона повністю твердіє десь в середньому за добу. І ось у цю добу вона проходить десь
5-6 фаз різної в'язкості, там, в які можна робити різні перекраси. Наприклад, коли вона найжидкіша, дуже така рідка, то можна заливати у форми ось такі от кульки. Для цього використовуються спеціальні силіконові форми. Ось, і туди можна вкладати різні, от, наприклад, тут в мене живе кульбабка, а тут в мене живе біла троянда. Ось. Я дуже хотіла якимось чином трошки змінити відношення людей, по-перше, до прикрас. І друге, це мені дуже хотілося все ж таки змінити неправильне ставлення до хендмейду. Марія Бомбело, Володимир Гірявенко, телеканал Віта. Виставку живопису презентував вінницький архітектор Роман Вікулов. Тематика картин, пейзажі та архітектура різних країн. Роботи автора розміщені в холі міської ради. Назва виставки – «Мистецька феєрія». Її бачив Вадим Потатуєв. Сьогоднішня виставка «Мистецька феєрія» є результатом творчості вінницького художника Романа Вікулова. Своєю творчістю Роман ще раз підтверджує відому тезу про те, що художники мають вчитися в архітекторів, а архітектори мають вчитися у художників. Адже Роман працює в Вінницькому міському центрі містобудування та архітектури. З дитинства я займався проєктуванням міст, макетів, і пішов в напрямок архітектури. Мене забував творчість малювати, і це поєднує роботу, і свою творчість я поєдную. На картинах зображена архітектура і природа, тому що я працюю в архітектурі і хочу теж відображити на цих своїх картинах, тому що дуже воно мені подобається. І природа – це теж невід'ємним з мого життя. Картина – це моя дуже улюблена, тому що тут зображено як дві пари. На даний момент, коли я був самотній, я все відображував на своїй картині, тому що мені потрібна була друга половинка, яка надихала би мене на нові звершення, як слугувала як муза. Отак. І я відтворив на цій своїй картині. Зображено на картині, як можна сказати, Венеція. От, старий порт і пара, яка дуже кохає одну одну. На виставці «Мистецька феєрія» представлено більше 20 картин. Вона працюватиме до кінця вересня. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». У мене все. Дякую, що були з нами. Наші новини доступні в інтернеті. Адреса сайту зараз на екрані. Завтра о 7:40 не пропустіть перший випуск новин з Ольгою Сольвар. Прогноз погоди далі. До побачення. 18 вересня у Вінниці мінливо хмарно, вночі дощитиме, вдень сильний дощ, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура вночі плюс 9, плюс 14, вдень 14-19 градусів тепла.